Усім привіт! Сьогодні ми зробимо орігамі закладку. Ця закладка із сердечком. Ось така буде закладка. Ось такий вигляд закладка має з іншої сторони. Робити таку закладку зовсім не складно. Ось так закладка одягається на листок. Давайте ми це красиве орігамі будемо робити разом. Щоб зробити закладку сердечком, беремо листок розміром 15 на 7,5 см. Беремо листок і складаємо його вдвічі. Перевертаємо листок назад. Тепер з обох сторін загинаємо листки до центральної лінії. Верхню та нижню сторони загинаємо до центральної лінії. Перевертаємо листки назад з обох сторін. Ось у нас є лінія. Притримаємо тут листок і підіймаємо верхній листок вгору. Ось по цій лінії нам потрібно перегнути листок. Для цього піднімаємо листок і загинаємо цей листок на бік. По лінії прижимаємо листок. Опускаємо листок і цей листок перевертаємо. Тепер усе наведемо. З іншої сторони робимо те ж саме. Ось у нас є лінія. По цій лінії листок нам потрібно перегнути. Для цього тримаємо листок, підіймаємо верхній листок вгору. Підіймаємо листок, по лінії наводимо листок, опускаємо листок і прижимаємо листок. І тепер усе наведемо. Ось цей кут кладемо ось на цей кут. Загинаємо листок і кладемо кут біля кута. Наводимо листок, перевертаємо, тепер я листок розверну, щоб було краще видно. Бокові сторони загинаємо до лінії з однієї сторони, ну, і ось до цієї лінії з іншої сторони загинаємо листок. Наводимо, перевертаємо листки назад з обох сторін, підіймаємо верхній листок, розширяємо його і перевертаємо вниз. Зверху придавлюємо листок і наводимо. Тепер з іншої сторони підіймаємо вгору верхній листок, по лінії перевертаємо його і збоку прижимаємо. Все наводимо.
Загинаємо бокову сторону до початку листка. Наводимо. З іншої сторони бокову сторону загинаємо до початку листка. Наводимо. Тепер кут загинаємо до початку листків. Наводимо. І з іншої сторони кут загинаємо до початку листків. Наводимо. Перевертаємо листок вгору. І з іншої сторони теж перевертаємо листок вгору. Так, кладемо, все рівняємо і наводимо. Ось так. Беремо листок в руки. Ось у нас тут є лінії зверху. Біля цих ліній перевертаємо листок вниз. Ось так по лініям. І наводимо. Тепер розвернемо листок. І бокові сторони загинаємо до центральної лінії з обох сторін. Так, загнули з однієї сторони і наводимо листок. І тепер з іншої сторони перевертаємо листок до центральної лінії. Так, перевертаємо під листком, складаємо, тут прижимаємо і наводимо. Розвернемо і перевернемо. І тепер у нас виходить ось така закладка із сердечком.